Мої вітання глядачам телекомпанії ATV. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». У Сумах побили відомого журналіста. Міліція розшукує нападників. Активісти правого сектору увірвалися до сумського штабу КПУ. Сміттєва криза, точки зору влади і перевізників. Напередодні Великодня у Сумах з'явився писанковий сквер. Швидкість, сила і краса. 200 спортсменів виступили на чемпіонаті області з тхеквондо. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше. Тож докладніше про них від репортерів ATV. 15 квітня двоє молодиків у масках жорстоко побили відомого на Сумщині журналіста, письменника та громадського діяча Євгена Положія. Ввечері Євген Положій повертався додому. Коли під'їхав до гаражу, на вулиці було темно. Він заїхав, відкрив двері, тільки виходить, удар по голові, на землю бросили і збили. Один держав, він говорить, я чувствую, дві руки держать, точніше, три руки держать, а одна б'є. На обличчі і тілі журналіста численні гематоми. Найбільше постраждала рука. Лікарям довелося проводити складну операцію. У нього відкритий вивіх суставу локтевого. Травма дуже серйозна, врачі обеспокоєні, лечення предстоїть довго. Професіонали робили це. Дуже чітко, дуже швидко, тихо, вони не сказали ні одного слова. Нині головний редактор газети «Панорама» пригадує події вечора у відділенні травматології. Я подумав просто, що потрібно вибігати, якось вириватися з гаражу, тому що ну, реально, якщо там вже ж можна дві години гамселити, ніхто не почує. Ну, звісно, що вдіяти з ними нічого не міг, бо очевидно було, що це дуже міцні люди. Ну, потім ліву мою руку підхопили, заламали, я впав. І він просто так подивився на мене, як ото курочку, знаєте, відламуючи, і відламав мені руку. Від сильного болю Євген закричав, з вікон виглянули сусіди і дружина. Це і сполохало нападників. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група та кінологи. За інформацією сусідів, зловмисників було четверо. Двоє били у гаражі, двоє чатували на дворі. Після нападу вартові вибігли через двір, а пара виконавців – у бік річки. У міліції поки що конкретних підозрюваних не називають. Порушено кримінальне провадження, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за 296 частини 2, тобто хуліганство вчинене групою осіб. Розглядається дві основних версії. Це перше пов'язане з професійною діяльністю самого Положія і друге на побутовому ґрунті. У самого потерпілого більше версій. Побутовий конфлікт він відкидає. Три категорії є людей, яким там панорама населила останнім часом. Можливо, це люди екс-губернатора партії регіонів і цей руський мір. Друге – це екс-мер, так, його кримінальна група. Третє – це людина, яка хотіла влаштуватися на посаду начальника Сумського АБЕПу, але от ми таку акцію проводили стоп, бо я вважаю, що не можуть бути люди правоохоронцями з такою біографією. Може це хтось інший, я не знаю. Попередження усвідомив, говорить Євген Положій, але не зламався. У міліції запевняють, якщо буде встановлено, що напад на журналіста – замовлення, статтю хуліганство перекваліфікують. Ігор Стрельцов, Анастасія Клименко, Володимир Спасьонов, ATV. У понеділок активісти правого сектору увірвалися до Сумського штабу Комуністичної партії України. За інформацією молодих людей, туди завезли антиукраїнську літературу та символіку. Між обома групами виникла штовханина. На місце конфлікту прибула і наша знімальна група. Представники правого сектору посилаються на інформацію, що у штабі комуністів зберігається література та листівки сепаратистського характеру. Це і дає активістам привід для обшуку. Зараз проводяться слідчі дії, постановлення того, чи дійсно література, ну, матеріали, які закликають до сепаратизму, поводу конституційного ладу, державного, підриває авторитет держави і державної влади, чи вони такі дійсно є. Наразі ми знайшли георгіївські стрічки, ми знайшли літературу, яка заперечує факт Голодомору в Україні. Комуністи, у свою чергу, скаржаться на застосування сили з боку правого сектору та справжній погром у приміщенні штабу. Ворвалась група неізвісних, около 10-15 чоловік, з криками, воплями, давай тут все крушить, трощить,
Говорять, вы сепаратисты, вон из здания, покиньте помещение, давай взрывать флаги победы, рвать, топтать их, срывать портреты Жукова, Сталина, Мао Цзэдуна, Ленина. Они явно были настроены на драку. То есть на меня напали, как на секретаря областного комитета партии пытался помешать тому, чтобы они прекратили свой вандализм. То есть вы видите сами, что на мне имеются сейчас ссадины и раны. Они приписывают нам еще сепаратизм. Да, мы выступаем за федерализм, но это совершенно разные вещи. Одна з кімнат лишається зачиненою. Представники правого сектору підозрюють, що саме тут зберігаються агітки. Однак ламати двері не наважуються, а комуністи не дають на це дозволу. Міліція усе фіксує. Чи підтвердилися підозри правого сектору та настільки правомірно діяли активісти, мають відповісти правоохоронці. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. А вже за кілька днів активісти правого сектора та народної самооборони встановили на виїзді Сум блокпост. У цій справі заручилися підтримкою правоохоронців, які зупиняють машини. Шини, мішки з піском і синьо-жовтий стяг. Перший у Сумах блокпост встановили на дорозі у напрямку неспокійного Харкова. Зупиняють підозрілі машину у пошуках сепаратистів. Щоправда, жодного поки не знайшли. Але головна мета, говорять активісти, інша. Психологічний стан населення, щоб трошки піднятися, щоб вони збадьорилися і бачили, що є небайдужі сумчани, які готові стати на захист і міста, і України загалом. Біля блокпосту – дрова, запаси їжі та води. Вночі на чергування до активістів приїздять працівники ДАІ. Таких постів навколо міста планують звести 6 на усіх виїздах із Сум. Зменшення фіскального тиску та сприяння розвитку малого і середнього бізнесу. Нові вектори співпраці обговорювали за круглим столом губернатор та підприємці Сумщини. Подолання корупції, відкритість та прозорість. Обласна влада починає перезавантаження своєї співпраці з малим та середнім бізнесом області. Основним завданням нової влади і мене як голови обласної державної адміністрації – це відновлення довіри в взаємовідносинах між владою і приватним бізнесом. В свою чергу підприємці кажуть, мають низку проблем, які гальмують розвиток бізнесу на Сумщині. Серед них – механізм виділення землі, нарахування податку, прозорість тендерних процедур, а ще практично повна відсутність діалогу між ними та владою. Дуже багато проблем в районах. Якщо в області я не слышав, ну так, такий уж вал проблем по поводу роботи з органами влади. Просьба, щоб зустрічі ваші з підприємцями не ограничувались нашим кругом. Очільник області говорить, такого безладу та фіскального тиску на бізнес Сумщини більше не буде. Ми розуміємо, що так, як було раніше, коли до підприємців приходило по 40 перевіряючих на місяць, бути не може. Коли підприємство не могло спокійно працювати і планувати свою роботу в умовах, коли був надзвичайний тиск з боку влади і правоохоронних органів, так далі бути не може. Також в області спробують у співпраці з ЄС виділити кошти для розвитку малого та середнього бізнесу і реанімувати програму, вироблену на Сумщині. Анатолій Кравченко, Анастасія Клименко, Валерій Коваленко, АТВ. Начальник обласного управління міндоходів Олександр Семченко провів спеціальну прес-конференцію, на якій розповів про доходи жителів Сумщини, дивну затримку з відшкодуванням ПДВ та розслідування так званої чорної бухгалтерії попередньої влади, яку в березні врятували від вогню активісти в Красному селі. Незважаючи на тривалу кризу, у першому кварталі Сумщина перерахувала до загальнодержавної скарбниці 1,5 мільярда гривень, що на 100 тисяч більше минулорічних показників. Мешканців Сумської області задекларували 205 мільйонів гривень доходу за минулий рік і задекларували до сплати. Це трохи менше, ніж в минулому році, але до сплати задекларовано було 8 мільйонів 100 тисяч гривень. Це на 2,5 мільйони більше, ніж минулого року. Чотири мешканці Сумщини задекларували дохід понад мільйон гривень. Це здебільшого отримана спадщина або результати продажу нерухомості. Тільки один з мільйонерів заявив, що отримав таку суму в якості зарплати. Незрозуміла ситуація з автоматичним відшкодуванням ПДВ під час експортних операцій. Де-факто воно вже не є автоматичним.
Було загалом по Україні відшкодовано 2 мільярди гривень, з них на Сумську область припали аж 547 тисяч гривень. Відшкодувало там два невеликих підприємства, ну, там з обсягами досить незначними, а наші гіганти, зокрема Сумхімпром, СНВ, імені Фрунзе, Крафт, Гуала, це загалом, які заявили до відшкодування 55 мільйонів гривень тільки за останню лютневу декларацію, вони відшкодування не отримали. Найбільшу суму з 2 мільярдів, майже половину, отримала Дніпропетровська область, підприємство Дніпропетровської області. Ну, це вже вибір був зроблений на рівні міністерства, я вас просто про цей вибір інформую. Поступово просувається вивчення документації, яку громадські активісти врятували від знищення у дачному кооперативі «Червоносільський». В деяких документах усматривається уклонення або мінімізація налогових обов'язків, в частності, за счет дроблення оборотів определених торгових і производственних предприятий, предпринимателей по частным предпринимателям. Что примечательно, валовый доход этого предпринимателя никогда ни в каком случае не превышал условленный законом максимум. Причем, если этот максимум достигался, например, в апреле, значит, предприниматель прекращал свою деятельность в апреле, зато появлялся другой предприниматель, который свою деятельность начинал в апреле, пока не достигал максимума. Но... Таке подрібнення давало змогу ухилятись від сплати значних сум податків. По букве закона вроде бы правильно, по духу закона точно неправильно, потому что многомиллионные обороты разделили по полмиллиона, в итоге ЧПшник заплатил там по 200 гривен налогов с этих полумиллиона и все. Податківці ще не до кінця вивчили стоси документів. Тривають допити підприємців, чиї прізвища фігурують у бухгалтерських довідках. Тому правоохоронці поки не оголошують остаточні результати свого розслідування. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, АТВ. Попри те, що футбольний центр «Барса» фігурує у розслідуванні витрат бюджетних коштів, ініційованому податківцями, міська влада вирішила підтримати спортсменів. На переконання виконувача обов'язків мера Олександра Лисенка, кошти, що заборгувала обласна рада будівельнику академії, а це майже 7 мільйонів гривень, компанія «Федорченко» отримає після відповідного рішення сесії. Він приїхав до Суми час скрутної економічної та суспільної ситуації, аби зрозуміти стан речей у місцевому футболі. Президент професійної футбольної ліги України Мілетій Бальчос каже, криза в Україні не оминула футбольну спільноту. Я людей, які зараз вкладають гроші в футбол, в спорт, взагалі, я їх називаю камікадзе. Чому? Тому що вони від цього, в принципі, нічого не мають. Зараз так потрібно вкладувати. Однак у Сумах, каже функціонер, ситуація стабільна. Тут, як і раніше, значну увагу приділяють справам футбольним. Але зусилля та наміри, на думку президента ПФЛ, потрібно об'єднати. Є структура футбольний клуб Суми, є структура футбольний клуб Барса і є структура навчально-тренувальна база чи навчально-тренувальний центр Барса. Якби це все поєднати, і щоб це було акціонерне якесь товариство, скажімо, чи щось інше, об'єднання, тоді вже було б значно краще. Сумщина в цьому випадку не відстане. Чому? Тому що Сумщина у плані розбудови інфраструктури була одним із лідерів в Україні. Я думаю, що вони не залишаться сторон цієї справи. Нагальне питання сьогодні – добудова академії на базі футбольного центру «Барса». Звести її мали ще до початку нинішнього року. Проте зі зміною влади фінансування будівництва об'єкту було припинено. Ми будемо все робити, щоб цей об'єкт був добудований, зданий в експлуатацію і почав вже працювати на дітей, на наше майбутнє. Бо це є наша мета сьогодні, щоб у нас всі спортивні заклади, всі спортивні підприємства, всі стадіони у нас працювали так, як потрібно. «Барса» є комунальним закладом обласної ради, тому виділення грошей, а це майже 7 мільйонів гривень, будівельній компанії «Федорченко» в руках депутатів саме обласної ради. Нагадаємо, минулої березневої сесії за виділення цих коштів вони не проголосували. Анатолій Кравченко, Сергій Митенко, АТВ. З 1 травня сміттєвої кризи у Сумах не буде, запевняють міські чиновники. Щоправда, як це вдасться зробити, не пояснюють. На сьогодні є 4 компанії-претенденти на вивіз сміття. 2 колишні – «Грінко» і «Амусон», і 2 нові – «Сервіс-ресурс» та «Сумибудкапітал». За ними перемога в конкурсі на обслуговування міста. Нині ж усі запевняють, що гідні звільняти Суми від сміття. Ці бізнесові штовханині наступного тижня має поставити крапку виконком. Поки ж чиновники вирішили познайомити журналістів з матеріально-технічною базою перевізників.
Дві третини сум останні роки обслуговувала компанія «Амусон». Директор показує їх місце дислокації. Говорить, мають 13 сміттєвозів, щоправда, половина в ремонті. З баками була весь час суцільна біда. Пластмаса не витривала, а ще їх то підпалювали, то псували невідомі. Однак заявляють про готовність працювати на ринку і надалі, хоч конкурс і не здолали. Ще одна компанія «Грінко». Також 5 років на ринку Сум. Дислокуються у Сировиці. Нині мають 5 сміттєвозів, щоправда, 2 на ремонті. Сумчани проблеми із машинами, сміттєбаками помічають не один рік поспіль. І навіть у вирішальний для себе період Грінко не поспішає на допомогу сумським дворам. Ну от ви посмотрите, вони ж зібралися вже оставити, да, Грінка? Ну чого вони зараз не вивозять мусор? Свої сили, навіть вже перед цим рейтингом, що їх оставити. Хоча б постарались, правильно? Вони ж не стараються, значить все. Давайте другу компанію. Однак директор компанії «Грінко» говорить, хочемо і зможемо, як тільки сумчани платитимуть більше. При повищенні тарифів і зміні тарифної політики, то підприємство, я думаю, що воно буде працювати набагато краще, ніж працює зараз на даний момент. Компанія «Сервіс Ресурс» переможе цьогорічного конкурсу на вивезення сміття. Має приступити до роботи з 1 травня. Причому, наполягає директор, на законних підставах. Все необхідне для цього мають. У нас существує база, техніка, люди обучені, євроконтейнери і так далі. Крім того, ми юридично законно виграли лот. Чому йде ця непонятна возня, мені непонятно. Ми повинні на сьогоднішній день, як всі сумчани, а я сумчанин і прожив в цьому місті 50 років, я вважаю, що місто заслужив, щоб його обслужили нормально. Ще одна компанія переможець – «Сумбудкапітал». З ними в даний момент зв'язатися не вдалося. Депутат міськради Віталій Жиленко вважає, хто б не прийшов на ринок послуг, буде складно, бо така ситуація в країні. А тут ще й ускладнюється ситуація дивною внутрішньою штовханиною. Був проведен конкурс і потрібно було сьогодні на виконкомі затвердити тарифи для нових перевозчиків. Ці тарифи не були затверджені, тим самим как бы, нарушилась вообще процедура вся після конкурсу. Як далі буде виходити з полком, ну, будемо чекати. Заступник міського голови Іван Бортник в коментарі не вдається, твердить одне. Мої прогнози – сміття буде вивозитися. І не більше. Не більше. Все буде нормально. Принаймні 2 дні буде працювати тимчасова комісія, яка і дасть виконкому рекомендації, що робити з перевізниками сміття. Леся Мусяченко, Сергій Метенко, АТВ. Компанія «Сумбудкапітал» і «Сервіс Ресурс» оптимізму міської влади не поділяють. Говорять, уникнути сміттєвої кризи через маніпуляції не вдасться. Вони єдині, хто на законних підставах може надавати послугу по вивезенню сміття. До 1 травня лишається 2 тижні, а конкретики від влади – жодної. Компанії «Сумбудкапітал» і «Сервіс Ресурс» в один голос заявляють, що ні на хвилину не припиняють підготовку, аби з 1 травня почати прибирати місто. Але міська влада не виконує своїх функціональних зобов'язань. Відтак, сміттєва криза – реальність. Є победитель, є договор, є робота, але немає тарифу. Іменно неутвердження временного тарифу веде к этому чрезвычайному положению. Ми по сей день не можемо, ну, добиться от власти понимания того, что мы будем работать. Мы хотим работать, мы умеем работать. Мы заявляем, что мы берем на себя всю ответственность. Но проблема в том, что мы не видим отклика на наши все просьбы. Мы пишем письма, мы на них не получаем ответ. Натомість від влади надходять пропозиції, які за оцінкою фахівців не мають жодних юридичних підстав. Перша. 4 компанії, 4 суб'єкта господарювання будуть здійснювати прибирання мусору. Це ТОВ «Грінка», яке на сьогоднішній день здійснює це. Ну, скажімо так, від імені якого здійснюється прибирання. Відносно ТОВ «Грінка» для мене взагалі не зрозуміло, як воно може здійснювати на сьогоднішній день прибирання, так як з грудня місяця вони перебувають в податковому арешту. Потім здійснює ТОВ «Амусон» прибирання мусору і 2 суб'єкти господарювання, які виграли результати конкурсу. Як це все буде відбуватися, не зрозуміло. Ще одна ідея влади – не зважати на конкурс, дати можливість і надалі працювати «Грінко» і «Амусон». Теж нісенітниця, переконаний юрист. Не було ні конкурсу, на якому ТОВ «Амусон» визначено переможцем, ні ТОВ «Грінка» не визначено переможцем. Тобто, коли з ними укладуть договір або виконавчий комітет прийме рішення, що уповноважити на прибирання мусору ці 2 суб'єкти господарювання, це неможливо взагалі без конкурсу. Це буде свідчити про те, що є корупційність в діях виконавчого комітету. Що важливо, жодних рішень суду щодо оскарження результату конкурсу немає, а ситуація не рушить з мертвої точки. Виконком чергове переносить дату розгляду питання по перевізниках сміття. Сумчани ж з острахом чекають на потепління і наслідки можливого чергового сміттєвого колапсу. Леся Мусяченко, Руслан Павлов, АТВ.
Швидкість, сила і краса. Усе це демонстрували на відкритому чемпіонаті області з тхеквондо 200 спортсменів не лише із Сумщини, а й інших регіонів України. І так, ребята, працюємо торнадо. Поїхали. Швидше. Хорошо. Нері очаги. Скрінч входим. Ближе входи. Для тхеквондіста головне – техніка та швидкість. Аби нею володіти, варто докласти зусиль. Для цього спортсмени довго та ретельно відпрацьовують удари. Фішкою в тхеквондо є удари ногами. Тобто, ребята працюють на корпус і на голову. Удари ногами по ногам запрещені. Тобто, в основному, такі, більше розраховано на красоту. Відповідно, крутящі удари роблять такі, як торнадо, фурі-очаги. Анна Сидоренко займається усього 5 років та вже досягла серйозних результатів. Дівчина – володар чорного поясу. Це дуже красивий вид спорту, дуже динамічний. В тхеквондо головне – дисципліна, видержка, ну і бажання працювати. 15 майстрів спорту України, призери чемпіонатів Європи – усе це досягнення наших земляків. Олімпійський вид спорту на Сумщині популярний. Перша школа була відкрита 2001 року. На сьогодні у секціях тхеквондо займається близько 300 дітей. Мені подобається в тхеквондо, що можна заробляти медалі і завжди радувати своїх рідних. 3 роки займаюся. Мені подобається, що можна захищатися, їздити на соревновання, заробляти всякі медалі, щоб підтримувати нашу школу. Самих же учасників підтримують батьки. Как любая мама, переживаю, конечно. Хочется, чтобы победил, хочется боевой настрой такой. Все-таки первый раз мы участвуем в соревнованиях областного уровня. Детям очень нравится, у меня и старшие, и младшие занимаются. Сейчас в соревнованиях только старшие участвуют. Думаю, скоро и младшие присоединятся. Для Сумщини це вже 12-ті змагання. Участь у них беруть як спортсмени з області, так і гості з Чернігова та Полтавщини. Ці змагання є відбірковими на чемпіонат України серед молоді, юнаків та кадетів. В наших змаганнях спортсмени можуть виконати нормативи першого розряду, також юнацьких розрядів. Перемогти будь-що прагнеться дівчина у червоному. У цьому її підтримує ціла армія вболівальників. Градус спортивних емоцій просто зашкалює. Я довольна, я щаслива, що мій дитина займається спортом. І всього-всього їй самого лучшого. І тільки золоті, і тільки перші місця. Здобути найбільше медалі серед юнаків та кадетів пощастило вихованцям Конотопської школи. Серед юніорів наймолодших кращими стали сумчани. А з-поміж вишів пальму першості вибороли студенти СНАУ. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Пасхальна здоба до Великодня буде за минулорічною ціною, принаймні від торгової марки «Сумчаночка». І хоча нині економічно скрутні часи, говорить директор кондитерської фабрики, колектив вважає за необхідне підтримувати сумчан і не піднімати ціну на свою випічку. Цехи кондитерської фабрики «Сумська» буквально переповнені ароматами пасхальної здоби. Всюди кипить робота, там випікають, тут прикрашають, поряд пакують. Це печиво особливо, тому і всі інгредієнти тільки вищого гатунку. І хоча все стрімко дорожчає, майже щодня, говорить директор фабрики Галина Орел, їх колектив зайняв принципову позицію – ціну для сумчан на пасхальну випічку не піднімати, розуміючи, що скрутно всім. Однак нарікає, влада хоч нині і нова, але декларують про підтримку місцевого товаровиробника все так же лише на словах. Нашому підприємству далі аж 2 місяці. Место виробнику, производителю для торговли, для людей, для города по цене виробника, по цене производителя, для того, чтобы могли люди купить Пасху именно от производителя без наценки. Вот вам и поддержка местного производителя, местного товаровиробника, аж 2 места, о котором сейчас так громко говорят. С чего можно заплатить налог, если мы не можем продать ту продукцию конкурентоспособную, которую мы отпускаем без завышения цены. До того ж, наприклад, на вулиці Металурги буквально за день перед фабричним кіоском виріс чийсь пивний. Як торгувати хлібом і кондитеркою? Люди дістаються туди тільки боком. Та попри всі місцеві метаморфози, кондитерська фабрика і не думала забути про своїх давніх друзів – ветеранів війни і бойових дій. Зустрічають буквально з порогу. Дай Бог вам здоров'я, за ваше внимание к ветеранам, за пасочки. Мы с вами, по-моему, знакомы. Да, поэтому, чтобы все было хорошо. Большое вам спасибо.
Їх об'єднує дружба довжиною у 14 років і на свята, і у будні. Я думаю, ми з вами як родні. Уже так, як родні. Галина Орел говорить, ці люди для неї особливі. Пережили ще Велику Вітчизняну, відбудовували країну після війни, жили бідно і непросто, зате зберегли в собі честь і гідність, а ще оптимізм. Ніні Литвиновій ось буде 92, вона приклад жінки. Натомість ветерани вдячні пані Галині за ставлення до них. И она помогает нам всегда, никогда нам ничего не отказывает, когда бы ни попросил, когда бы ни обратились. И дай Бог ей здоровья. Хороший человек, как человек, и вообще нам всегда помогает. Вони, як завжди, гостей не хочуть відпускати, проводжають вже на вулиці і знову дякують. Це така мелочь перед вашою большою такою заслугою. Я вам благодарю. Ви зможете приїхати? Смогу приїхати і преклоняю перед вами, перед всіми свою голову. Розходяться ветерани з пасхальними подарунками і з вдячністю, що навіть у непрості для всієї країни часи є люди, які про них пам'ятають. Леся Мусяченко, Руслан Павлов, АТВ. Єднання поколінь. Півтисячі пенсіонерів, що віддали більшу частину життя заводу імені Фрунзе, а сьогодні перебувають на заслуженому відпочинку, отримали до Великодня продуктові набори. Такий подарунок ветеранам праці зробили фрунзенці. Традиція проведення подібних акцій милосердя на підприємстві існує майже чверть століття. Святкова паска і повний пакет продуктів. Тут все, що стане господині у пригоді. Людмила Лугуєва поспішає вручити подарунки. Її робочий день розписаний буквально по хвилинах. Треба встигнути обійти усіх ветеранів і кожному приділити увагу. Прийміть від нас подарочок, щоб хоч немножечко порадував вашу душу і зігрів сердечко. Насправді, зізнається Надія Григорівна, понад усе її серце зігрівають такі зустрічі, бо можна згадати роки молодості, а розділити спогади є з ким. У вас же є чим похвастатися, дорогая. Ну, є. Прикрила ж вишиваночкою. Прикрила. Открывай, открывай свої грамоти. Это передовик пятилетки. Наш легендарний бригадир Свердловщиков. Дівчата, вони вспоминають все время, як вона трудилась. 41 рік трудового стажу, безліч грамот та нагород. Втім, про свої заслуги Надія Григорівна говорити не любить, все більше про завод. Завод для мене – це друга моя родина. Я проробила все время в заводі, завод я любила, станок теж саме я любила. Ну, спасибо, і мене не забувають. За мій труд мене не забувають. Тих, хто віддав заводу молодість, фрунзенці і справді не лишають без уваги, бо цінують та поважають працю ветеранів. Бажаємо всього самого хорошого, самого головного здоров'я, довголетті, не боліти. Спасибо, большой праздник. Я зрозумів, що бувші фрунзенці не бувають. Вони до сих пор боліють душою за підприємство і за весь колектив. До акції «Милосердя» цього року вперше долучилася молодіжний лідер підприємства. Дуже приємно було бачити радість на лицях людей, які волею судьби залишилися одинокими. І якщо ми будемо почаще совершати подобні акції, мабуть, наш світ стане немножечко, а може і більше, добрее. Усе, що їм зараз потрібно – трішки уваги і турботи. Для більшості ветеранів фрунзенці досі лишаються найріднішими людьми. Мы глубоко благодарим их за их труд, что они когда-то в свое время внесли свою лепту, чтобы наше предприятие процветало. Милосердя – це зовсім не складно, говорять заводчани. Якщо добро лине від чистого серця. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Відзначити Великдень разом малечу вже традиційно запросив розважальний центр «Місто розваг». Пацієнти гематологічного відділення обласної лікарні, вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації спеціалізованих закладів з нетерпінням чекали на цю зустріч, бо крім розваги смаколиків, в дитячому центрі дарують радість і любов. Тут їх називають не інакше, як наші друзі. Пам'ятають, чекають і готуються. Малечі завжди в перечутті чогось казкового і феєричного. І вже з самого початку знають, буде супер. Тут весело і можна пообщатися з друзями. І що можна покататися на атракціонах з друзями. Дуже весело тут. Тому набираються сил за столами на частуванні і вже готові до розваг на всі лади. А тут ще й на підмогу волонтери, студенти, медики СОМДУ. І українці, і іноземці. Запалюють малечу своєю емоційністю і в момент перестають бути дорослими. Все заради дитячого піднесення. Тут допомагають діти, щоб вони відчували любов взагалі. За святкуванням спостерігають батьки і вихователі. І хоч самим в гамір, зізнаються, бачити дітей щасливими – верх задоволення. В цей момент, наче й хвороби відступають, і смуток ніби сторонній. Валентина Володимирівна, спасибо, нас часто приглашає. Ми дуже доволені, тому що
Ми нікуди не ходимо, кроме неї. Вона нас почала навідувати з першого дня. Ми тільки попали, у нас Андрій вже був в тяжкому стані, і вона до нас приходила з перших днів, приходила і допомагала нам, спасибо. Потім сюди приглашає, так ми довольні. Що дивує, що вони стають розкуті. Навіть іноді не очікуєш від дітей, які такі тихенькі, сором'язливі у нас в центрі, а сюди ми приїжджаємо і виявляється, що вони дуже веселі, дуже компанійські, дружні діти. І ми дуже вдячні, що не забувають про наших дітей. Це дуже підтримує, тому що всі знаходяться дійсно в доволі тяжкому стресі, це сказується, звісно, на дітях. А такі мероприятия, вони допомагають успокоїтися, порадуватися і дійсно насладитися життям. Це дуже приємно, це дуже важливо. Директор дитячого центру «Місто розваг» Валентина Маркевич говорить, так же в них повелося. Немає чужої біди, чужих проблем. Тим більше, якщо йдеться про дітей. Підтримати, допомогти і подарувати радість. Це важливо. Отойти от болезней, от проблем, от тех накопившихся сложностей, которые есть у нас. И я думаю, что каждый сегодня почувствовал. Вплоть от волонтеров до маленьких детей. Сегодня все почувствовали, какой шикарный есть праздник. І на Великдень, провівши цілий день разом, малечі, як завжди сказали, до швидкого побачення. Леся Мусіяченко, Сергій Метенко, АТВ. У сквері Шевченка розбили писанковий сквер. Прикрасити його взялися сумські школярі та учні художніх шкіл. Що з цього вийшло, дивіться далі. Тут панує особлива святкова атмосфера. Цей куточок у середмісті Сум схожий на садок біля хати. От тільки замість соковитих яблук на деревах писанки. И нам было очень интересно и увлекательно разрисовывать их. Мы старались сделать их лучше, красивее, красочнее. Украшаем парк писанками. Вот такой делаем писанковый рай. Головний символ Великодня можна зустріти у сквері на кожному кроці. Ми бачимо писанку з зіркою, вона є символом сонця, символізує тепло, добробут. Ось ми з вами бачимо писанку, на якої намальовані квіти. Квіти малюють тим жінкам, які хочуть дуже дітей, бо в квітці є душі. А також квітка є елементом дерева життя. Політ дитячої фантазії не обмежився лише писанками. Паперові, скляні, з бісеру або навіть макаронів. У виробах учнів усе розмаїття матеріалів і фарб. Кожен сувенір – справжній витвір мистецтва. Цей шар дуже необычний. Він зроблений з тканевої бумаги. Над ним дуже довго працювали, украшали. Цей шар символізує наш міст, і він розцвітає, як цвіти. Я зробила цю роботу як з любов'ю, тому що було таке настроєння хороше, і захотілося створити щось інтересне, таке необычне. Хендмейд від юних митців глядачам до смаку. Ой, Боже, супер. Дітки умнички. Красота. Ще такі таланти. Діти талантливі. Саме талантливі у нас. Молодці. Патріоти. І рисунки чудесні, писанки волшебні, украшення замечательні. Собственно, город получив ще один, скажімо, такий нетривіальний і дуже оригінальний праздник. І дай Бог, щоб він повторявся кожен рік. Важно писать писанки для того, чтобы действительно мы приобщались к истокам народа, чтобы мы миру, добру, любви учились. Ви знаєте, дуже приємно приймати в цьому участь, дивитися на обличчя дітей, які сьогодні радіють, і також напередодні свята Великого Воскресіння Христового. Хочу поздоровити всіх сумчан зі святом. Хочу їм побажати всього самого найкращого, головне – здоров'я. Я думаю, що в нашому житті повинно все бути красивим, так як сьогодні це сонце, як оцей писанковий сад. Куточок, де оживають символи української культури та етносу. Відпочити у писанковому сквері сумчани зможуть впродовж усіх великодніх свят. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії для вас працював Анатолій Кравченко. Я бажаю вам вдалих вихідних та гарного весняного настрою. Побачимось на АТВ.